У переддень сонячного літа, 31 травня, свій день народження відзначає всіма улюблена газета «Світловодськ вечірній». Цьогоріч творчий колектив святкує 25-річний ювілей. Привітати ювілярів прийшли представники міської та районної влади, депутати, керівники установ, колеги та шанувальники. Першопроходець Тетяна Дроздова нагадала історію становлення друкованого видання. До речі, з легкої руки тодішнього колективу площу Леніна стали називати центральною. Згадується і перший номер вечірки. Він складався переважно із фотографій. За це колеги спочатку кепкували з газети, але... Час розставив все по своїх місцях. І я переконана, що сьогодні найкращим виданням міста Світловодська є саме Світловодськ вечірній. І наш колектив змінювався, деякі з людей пішли, на жаль, у вічність. Кілька людей з тих чи інших причин зайнялися іншою справою. Але сьогодні наш колектив представляє оці чудові люди. Дійсно, чудові люди працюють наразі у Світловодську вечірньому. Ігор Котляров – відповідальний секретар, Тетяна Шаповалова – заступник редактора, Ірина Мусієнко – головний бухгалтер. І очолює цей невеликий, але працелюбний колектив – редактор Тетяна Дроздова. Вони змогли завоювати репутацію одного з найцікавіших, найінтелектуальніших видань міста. Багато змін відбулося за роки існування Світловодська вечірнього. Змінювалися обсяги, поліграфічне наповнення, тематика публікацій. Але незмінне одне – газета була і залишається близькою читачеві. Найщиріші слова вітань лунали від гостей. Ми не перший раз збираємося так, от не перший раз вітаємо газету. І мені так подобається, коли Тетяна нам каже, приходять наші друзі, друзі нашої газети. Я хочу сказати, що ми вже багато-багато років дружимо з вашою газетою, ще не на цих посадах, на яких ми зараз є. От, і я дуже вдячна, тому що це, мабуть, єдина газета, яка... Ну, дуже швидко реагувала на всі події, дуже швидко реагувала навіть там на наші побажання. Своїм трудом пишете історію міста. І ви, як ніхто, залишаєте отой спадок і нащадок нашим дітям і нашим онукам. І через 20, 30, 40 і 100 років вони будуть читати саме ваші праці, саме те, що ви зараз фіксуєте, фотографуєте і пишете. Хочу сказати вам велике дякую за те, що ви формуєте ту думку в суспільстві, ту правдиву думку, ту чесну думку, те, що ви викладаєте на своїх шпартах вашої газети, де формується та думка в наших громадян, нашого міста. Тому дякую вам за вашу чесність, за вашу порядність, за те, що ви робите для цієї громади. Всього вам і вашому колективу, всього найкращого, миру, миру, спокою, злагоди, все, що вам потрібно. Хотів би побажати вам творчих успіхів, хотів би побажати гостру пера, ні перед ким не стеліться травкою, ні перед ким не прогинайтеся, пишіть правду і читачі вам забезпечать. Спасибі, успіхів і всього найкращого. Будьте і впредь, всегда и во всем на высоте. Пусть Светловодск вечерний и дальше идет в ногу с нашим динамичным временем, остается читаемой, желанной и востребованной газетой. Новых вам творческих успехов, здоровья, счастья и благополучия вам и вашим близким. С уважением, депутат Кировоградского областного совета, глава общественной организации «Наш город» Константин Каспров. Вважаємо вам успехов, творчого натхнення, гострого пера. Спасибі вам за вашу роботу, за те, що ви правдиво, об'єктивно висвітлюєте роботу і міської ради, життя нашого міста. На сьогоднішній день світ електронних технологій. Начебто друковане слово мало відійти назад, але як в народі говорили, що написано пером, ти не виробиш топором. Дійсно, з газетою «Світловодськ вечірній» у мене особисто громадянина тісна співпраця, і я досі зберігаю публікації, газети в архіві сімейному, де зазначено про діяльність нашого дитячого клубу, десь якісь моменти там із сесії, десь подяки і привітання в цій газеті, вони всі зберігаються. Перші новини, всі свіжі новини ми дізнаємося з газети. Всі радісні колонки, всі там побажання, все, ми все це дізнаємося дійсно з газети. Дякуємо вам за вашу роботу.
І ми, як депутатський колектив, будемо з усіх сил старатися наповняти хороші колонки хорошими новинами. Ми щиро вітаємо вас таким чудовим ювілеєм красивим. І дуже приємно, що ми всі ці 25 років крокуємо поряд з вами. Працівники культури роблять велику справу з розвитку духовності, культури. І всі заходи, що ми проводимо, вони обов'язково носять приємний характер. І я знаю, що вам особливо приємно розміщувати в газеті саме наші матеріали. Наша дитяча музична школа вся читає газету, вона в нас лежить в учительській, і всі мені кажуть: «Тетяна, це ви зібрались на свято?» Кажу: «Да, зібралась на свято». Я дуже вдячна Ігорю, Танечці, Альоні Єрунові, Богдану Дроздову. Приходиш без натхнення, а треба написати. А у ваших працівників завжди натхнення. Наш колектив також постійно плідно співпрацює з газетою, з Тетяною Івановною, тому хотів би це свято 25-річчя поздоровити колектив газети, вас особисто, Тетяна Івановна, з цим святом. Саме головне здоров'я. Дуже дякую. Ви знаєте, якщо подія в місті не висвітлюється на сторінках Світловодського Вечірнього, то це не подія. Всі найкращі, найважливіші події, які відбуваються, всі повинні бути тут і надруковані, і всі управління, і всі структури, і підприємства прагнуть бути на ваших сторінках, тому що це вже статусно. Кожен день практично ми бачимося і зустрічаємося не тільки в коридорах ісполкома, але й на спортивних площадках. Я хотів би поздравити вас всіх від нашої спортивної сім'ї, від всіх тренерів, які по різним моментам, ситуаціям зв'язані з вами, які показують свою роботу. Дуже приємно, що спорту завжди уділялось увагу на ваших страницях. Колектив телерадіокомпанії «Веселка» на чолі з генеральним директором Альоною Гуртовою приєднується до чисельних привітань. Бажаємо вам легкого пера і самих добрих і цікавих новин.